Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З кожним днем все важче і важче просто викладати відео, тому що все, що робиться в країні, все, що робиться зараз, в такий страшний час, просто заставляє, ну я не знаю, важко говорити. З кожним днем все важче і важче брати до рук телефона і знімати відео. Але сьогодні мова йде про знову розводілово. Знаєте, от в Україні навіть за годину до того, як станеться величезне лихо, а все до того йде, тому що наші можновладці не можуть наїстися. Не можуть наїстися. Саме страшне, що в страшний час для України, коли от таке робиться, вони не можуть наїсти. Можновладці, ТЦКшники, поліцаї, депутати, чиновники. І йде розводілово в ці страшні дні, коли Авдіївка стекла кров'ю, коли там хлопці попадали в полон з перебитими ногами, коли там Авдіївка була засіяна вбитими нашими хлопчиками, дівчатами, героями. А в тилу продовжується розводілово. Відкриті дані, що з мільйона військовослужбовців ЗСУ тільки 200 тисяч, кажуть 300, але я скажу, 1200 воювало, реально воювало. Решта просто, вибачте, просиджують штани в тилах і отримують УБДшки і всі регалії. Коли хлопці, які були на нулі, приходять поранені, контужені, не можуть навіть посвідчення УБД вибити. І це ж не перше відео вже викладають. Блогер. А зараз нове розводіло. Обрадували українців. Обрадували, слово таке неоковерне. Замість ТЦК повістки скоро будуть роздавати центри рекрутингу. Уявляєте? Обрадували. Не буде такої звірячої мобілізації. Скоро не буде. Скоро буде лагідна мобілізація. Я думаю, що це за лагідна мобілізація? Калачі, пряники будуть під хати розносити. Виходь, зайди в ТЦК, розпишися, получи форму, йди на Бахмут. Лагідна мобілізація – це що ТЦК збережуться. От в чому сенс розводілова? ТЦК ніхто не буде відміняти. ТЦК будуть. І будуть ті хлопці з такими пухкими обличчями, які сидять в ТЦК з пухкими животами, всі вони будуть, нікого не відмінять. Але до них ще додавлять центри рекрутингу у Збройних силах України. Ще одне ТЦК. Це буде два ТЦК. Центри рекрутингу і ТЦК. Рекрутинг буде ласковий, пряниками і шоколадками будуть заманювати в ЗСУ. А ТЦК буде жорстко пакувати. Поганий, добрий поліцейський. Це така нова реформа. Вдумайтесь, коли на нулі немає людей, коли на нуль уже кидають робітників і селян, 1800-900 мільйон військових просто сидять в тилу. Просто сидять в тилу. Від'їджені, здорові. І все у них добре. 1060 ТЦКшників по Україні, так зараз ще центри рекрутингу. А на нулі хто воювати буде? Худі, нещасні, недоїджені, хворі робітники, селяни. Так вони вже ж закінчуються. Аго, Міністерство оборони, Головнокомандуючий. Щось твориться, щось робиться в Україні. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.